Мій чоловік – це найкращий чоловік. Він в перших рядах пішов до... Коли нам стало відомо про цю бригаду, тобто він відразу сказав, що він хоче там служити, та він має бажання туди піти. Та він проходив ФІЗО та здавав всі нормативи для того, щоб потрапити в цю бригаду. Ну, готувався хлопець. Він був завжди хоробрим, і він знав, що йому треба робити, і що це його. Він цього хотів. Він, напевно, як чувствував свою смерть. 3 липня він мені дзвонить, каже, так і так, збирай всі свої речі, їдь давай до мене туди в ліс, будемо розписувати, нас буде розписувати комбат. Я стала вже офіційно його дружиною, він ще став батьком моїм дітям, і по сьогоднішній день він для них батько. Коли в них були збори, вони жили в лісі, та його побратими вітали з днем народження, він показував фотографії, ну, тобто йому, і він казав, що йому дуже подобається це. Тобто, що він цього хотів. Дорогий наш друг Чі, хочете підняти брат настроєння, ви зразу з днем народження. Другого подарку не спитимо, не мав, я тут не І вже на другий день у мене вже тут щось почало себе чувствувати, тому що щось вже не то. Я вже почала йому дзвонити, але я розуміла, що він трубку не підніме, так як він поїхав на завдання. Сказала, що Алла, хлопці попали під обстріл. Я їй задала питання, що там мій Сергій. Вона каже, Алла, говорю, я не знаю. Знаю, що Саша 300, але що Сережа, я не знаю. І з того моменту вже почались мої поїздки. Я дозвонилася в одну больницю в Дніпрі, почала диктувати фамілію мого мужа. І вони кажуть, так, у нас поступив такий Галімбієвський Сергій, тільки отчество там було друге. І дата народження сходилася, крім рік був другий. А я собі така вже думаю, боже, та може це він? Знаєте, та може його контузло, може там помінялися в нього ці дати, в голові, ну все ж може бути. Але потім саме ми на зв'язку не вийшли, потім вже мені позвонили командири і все-таки підтвердили, що вони його знайшли, що він все-таки 200-й. До нього був удар зразу в часті живота, що він моментально умер, він навіть не почував тої смерті. Ну, Саша вже коли прийшов до себе в тяму, якраз, виходить, мій сидів зліва, а Саша сидів по центру, і виходить, що мій Сергійко прийняв на себе весь удар. Коли ми його хоронили, я тут стояла, йому говорю, закрий моє лицо, щоб його ніхто не бачив. І тут такий вітер піднявся, і мої волоси всі мені отак от лицо, і говорю, Боже, спасибо, спасибо, що мене ніхто не бачив. Я себе забувала роботи, бо робота мені допомагала не думати і чуть-чуть якби отійти цього всього. Ну, тим не менше, кожну неділю я отут, у нього. Тобто воскресіння – це в нас сімейний такий день, це коли приїжджаю я, доньки до нього приїжджають, ставлять йому квіти, з ним спілкуються, йому щось розказують. Ну, це такий, це наш день. Ці всі шеврончики, вони всі зі мною, на згадку, оберігають. Тобто, в будь-яку минуту я собі можу підняти голову доверху, подивитися і знати, що він тут у мене поруч, рядом, така, не так, частичка його душі. Наказом головного командувача Збройних сил України нагородити почесним нагрудним знаком Хрест Хоробрих посмертно Голімбієвського Сергія Юрійовича, старшого сержанта поліції. Він заслужив, дійсно. Так.